Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. Сьогодні говоримо на таку тему – Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. І сьогодні в наших гостях Віктор Завізіон, доцент кафедри онкології Дніпропетровського державного медичного університету, лікар-онколог міської лікарні номер 4, та Світлана Агаркова, жінка, яка бореться з онкологією. Вітаю вас. Що ж, Вікторе, вам слово. Розкажіть, яка наразі статистика по захворюванням, онкозахворюванням на рак молочної залози? Доброго дня. Ну, на жаль, статистика невтішна. Справа в тому, що рак молочної залози досить тривалий час був на другому місці після раку легень, але з 2019 року в світі рак молочної залози вийшов на перше місце по захворюваності. І всього в світі захворіло в 2019 році 2 мільйони 300 жінок. Перш за все жінок, тому що це в тому числі можуть хворіти і чоловіки, але дуже рідко. От, рак легень 2,2 мільйона. Тобто все-таки рак молочної залози вийшов на перше місце. Поки що якоїсь такої впевненої статистики щодо 2020 року немає. Вона досить може бути хибна через COVID, який змінив деякі наші пріоритети, і багато хворих або пізно звернулися, або не звернулися взагалі, але це насправді проявиться найближчими роками. От, якщо говорити про Україну, то на 100 тисяч жінок в Україні захворює приблизно 77 жінок щороку. Ну, приблизно така ж цифра, вона буде і про нашій Дніпропетровській області. В 2019 році було 84 жінки на 100 тисяч, у 2020 році 70. Знову ж таки, ще раз наголошую на тому, що статистика за минулий рік, вона далеко не є точною. Так що така сумна статистика у нас. І серед причин смерті рак молочної залози на другому місці. На другому місці серед... Серед онкологічних захворювань. Онкологічних захворювань. Так. І уточніть, будь ласка, от кожна п'ята чи кожна шоста жінка хворіє на рак? Ні, не так. Кожна восьма жінка в світі має ризик захворіти на рак молочної залози протягом життя. От така є така тенденція, але ну, насправді ризики вони залежать від дуже багатьох причин. Вони залежать і від спадковості, і від способу життя, і від грудного вигодовування, від кількості народжених дітей і так далі. Це одразу уточнювати спадковість, спосіб життя, який зазвичай жінка якщо, жінка якщо говорити життя? Про спадковість. На жаль, серед населення земної кулі є досить велика кількість людей, які є носіями генів відповідних мутацій генів відповідних за розвиток тих чи інших пухлин. Якщо говорити про рак молочної залози, то найчастіше це мутації генів групи BRCA. Є BRCA1, BRCA2. Але ми говоримо про два гени, мутації насправді десь близько 2000 різних. Якщо говорити, наприклад, про BRCA1, якщо є мутація у жінки, то в неї є ризик захворіти на рак молочної залози 87%. Тобто із 100 жінок 87 жінок протягом життя захворіють на рак молочної залози. Десь близько 62% з них захворіють протягом життя на рак яєчників, і ще трохи більше 40% захворіють на рак протилежної молочної залози. Тобто ризики є надзвичайно високими. От, як, скажімо, зрозуміти, чи є такий ризик? Якщо, наприклад, у жінки в сім'ї, в роду було по одній і тій же лінії два або більше випадки раку, то вже є ризики.
От. А якщо це був рак молочної залози, або це був рак яєчників, або може це там, ну це по одній лінії, по лінії, наприклад, мами, або був рак простати у батька, то це є надзвичайно високий ризик наявності такої мутації. І в такому випадку краще не чекати, поки буде клінічна маніфестація пухлини, краще пройти обстеження, в тому числі обстеження на наявність цих мутацій. У нас на сьогодні багато лабораторій пропонують полімеразну ланцюгову реакцію, але це такий дуже обмежений і дуже неточний метод діагностики, тому що полімеразна ланцюгова реакція може виявити максимум 5% тих можливих мутацій, які є. Набагато інформативнішим, десь більше 90% інформативності, є так звані дослідження секвенування нової генерації. Вони в Україні є, вони доступні, і є як мінімум декілька лабораторій. На сьогодні вони в Києві знаходяться, але це все не треба їхати в Київ, достатньо з ними зв'язатися, зібрати там, наприклад, біологічний матеріал, це є найчастіше слина або сироватка крові, відправити в лабораторію і отримати результат. При тому можна отримати результат конкретно, там, наприклад, на гени BRCA групи, а можна отримати навіть розгорнуті такі аналізи на 30 генів, на 37 генів і зрозуміти свої ризики більш глобально. А от, коштує це десь від 12 до 13,5 тисяч гривень, тобто, як бачимо, в порівнянні з лікуванням раку це набагато дешевше. А от, і знаючи свої ризики, вже людина може звернутися до лікаря, і лікар може рекомендувати якусь конкретну програму обстеження, періодичність цього обстеження для того, щоб або виявити передракові стани і успішно їх пролікувати, або якщо вже так сталося, що буде виявлений рак, то він буде виявлений на ранній стадії, коли його можна успішно лікувати. Ви говорили про спосіб життя, який теж впливає на можливість так захворювання. Так. Ну, спосіб життя – це таке дещо розтягнуте поняття. Насправді, як ми з вами живемо? Ми наразі кудись біжимо, кудись квапимося, ми мало спимо, ми спимо погано, ми багато працюємо вночі. У нас є якась надлишкова стресова інформація, яка визиває якісь гормональні бурі в нашому організмі. Це все негативно впливає на, перш за все, на гормональний обмін, а рак молочної залози в більшості випадків все-таки це є, перш за все, порушення гормонального гомеостазу, яке призводить до порушення поділу клітин в молочній залозі. От тому, якщо говорити про зміну способу життя, то це перш за все режим праці і відпочинку. Вночі треба спати, а не працювати. Достатньо продовжити нам світловий день до, скажімо, необмеженого терміну. А як ми? О 6 ранку проснулися, а в 11 ранку ми спати лягли. А до того ми знаходимося в світлому пространстві, світло. Або сонячна, або електрична лампочка. Це все негативно впливає на продукцію мелатоніну, а мелатонін є гормон сну. Він не встигає за ті 6 годин, щоб ми спимо, там, наприклад, вночі, він не встигає виробитися в адекватній кількості. А мелатонін є природнім антагоністом естрадіолу. Надлишок естрадіолу стимулює розвиток раку. Хоча б це взяти, так? Хоча б це негативна інформація. З чого наш день зараз починається? З Фейсбука, де є куча негативної інформації, чи з Інстаграму, чи взагалі з якоїсь там стрічки новин. От. І оця вся негативна інформація, вона так чи інакше, вона впливає на продукцію стресових гормонів, які теж не є кращим помічником в нашому житті. І так далі. І так далі. От. Тому це все треба привести до якоїсь розумної достатності.
Ніхто не говорить про те, що ми не повинні включати електричне світло, але хоча б ми повинні спати лягати не о 12 годині, а о 10 і спати до 6. 8 годин якраз достатньо для того, щоб нормально продукувався мелатонін. За можливості не працювати вночами. Ну, ми це насправді не змінимо, але є така статистика, що, наприклад, жінки, які працюють вночі, медсестри, лікарі, там на промисловості, яка цілодобово працює і так далі, у них ризик захворіти на рак молочної залози значно вищий, ніж в загальній популяції. Ось так, Віктор, а яка ситуація у Дніпрі? У Дніпрі? В порівнянні, наприклад, з іншими містами України. Дніпро у нас в числі лідерів, на жаль. Ну, я статистику точно і якраз по місту Дніпро не можу сказати. У нас в канцер-реєстрі є статистика по області. Так от у нас, я вже говорив, в минулому році на рак молочної залози захворюваність була 84 на 100 тисяч, а в 20-му 72, здається. Так, 72. Але ще раз повторю, за 20-й рік статистика є не зовсім достовірною. Багато людей залишилися вдома, не пішли до лікаря, і вони прийшли вже в цьому році, вони прийшли, на жаль, багато з них в занедбаному стані, і це, звичайно, вплине на статистику поточного року. Як жінка може обстежити себе сама вдома? Сама вдома вона може себе обстежити методом так званого самообстеження. Для цього є можна елементарно зайти в інтернет, набрати самообстеження молочної залози, і там все достатньо яскраво продемонстровано, можна цим скористатися. Але, на жаль, самообстеження молочної залози не дозволяє нам виявити рак молочної залози на доклінічному етапі. Це вже тоді, коли вона маніфестована, коли вже пухлина в молочній залозі у жінки є. Ми дуже хотіли б бачити в нашій країні можливість доклінічної діагностики, скринінгу. Да, можливості скринінгу раку. На жаль, це не є реальним на сьогоднішній день. Справа в тому, що, ну, по-перше, треба, щоб було достатня кількість мамографів. Їх наразі в Дніпрі, мабуть, вже достатньо. Але що це за мамографи? Давайте проговоримо ситуацію з боку їх інформативності. Так, у нас є, мабуть, 5 чи 7, це треба порахувати, цифрових мамографів так званого експерт-класу. Це є досить хороші апарати для обстеження жінок уже з маніфестованим раком. Але, на жаль, вони не дозволяють виявити найдрібніші зміни в молочній залозі, як це дозволяють мамографи з так званим томосинтезом. Апаратів з томосинтезом в Україні всього декілька, які в Києві, наскільки я знаю. От, і вони, знову ж таки, здебільшого використовуються не для скринінгу, а для діагностики. А треба сказати, що, наприклад, активне впровадження мамографів з томосинтезом в Сполучених Штатах призвело до того, що в них 15% раку молочної залози виявляється на етапі так званого cancer in situ, преінвазивний рак, який ще не може, тут чисто по біологічних своїх характеристиках, він не може дати метастази в лімфатичні вузли, віддалені метастази, і такі хворі оперуються, потім їм здебільшого призначається гормонотерапія, але це все гормонотерапія, вже вона предназначена не для лікування раку, а для профілактики розвитку, ще розвитку раку в залишеній тканині молочної залози. І п'ятирічна виживаність таких хворих, а в онкології, ну, прийнято так, п'ятирічна, там, десятирічна, так, от п'ятирічна виживаність таких хворих складає 100%. 100%. Навіть перша стадія вже на декілька відсотків менше, а друга ще менше, а третя там десь ще менше і так далі. Тобто це було б дуже добре, якби у нас була достатня кількість мамографів з томосинтезом, але ж це знову ж таки не вирішить проблему. Є, знаєте,
менталітет. От загнати наших жінок на самообстеження, це дуже складно. Поки да, поки не напальпує в себе там якусь пухлину в молочній залозі, а чого я піду? Мене нічого не турбує, чого я туди піду? Це неприємно, це боляче, це час десь ще там треба взяти. Ну що, не так, так. Так. Власне, дякую за таку корисну для жінок інформацію та й для чоловіків. Давайте дамо слово Світлані. Світлано, розкажіть вашу історію боротьби з онкологією. Мені 56 років. О том, что у меня онкология, выяснилось это год назад, когда мне исполнилось 55. Я работник ЮМЗ, и как на всяком госпредприятии, нам устраивают, как вы понимаете, раз в год профилактические осмотры. Ну, насколько это... Ну, вот как товарищ говорил, самообстежение. Вот. Ну, 55 – это круглая дата. Моя дочь меня спросила, ну и как у вас эта процедура проходила? Я говорю, ну как, обычно, гинекологическое кресло, тебя пощупали во всех местах, сказали абсолютно здорово, до свидания. Она говорит, мам, ну тебе 55 лет, а ты до сих пор не знаешь, что такое маммография. Давай хотя бы сходим, первый раз в жизни сделаешь. Ну, в общем, пошли и сделали маммографию первый раз в жизни. Ну, когда мне отдавали результат... Медсестра на меня смотрела такими глазами и говорила, вы только не волнуйтесь, это не диагноз, но вам обязательно нужна консультация маммолога. Попали на консультацию маммолога, я была уверена до последней минуты, что мне сейчас скажут, ну это просто случайность, затемнение и так далее. Но оказалось все не так, оказалось это действительно рак, но только первая стадия, у меня есть очень хорошие шансы на вылечиться. Но я должна вам сказать одну вещь. Вот сколько я целый год уже почти лечусь, я сталкиваюсь с таким... Мы много теряем времени на неприятие этой ситуации. Как правило, любая женщина, когда ей говорят, что у нее рак, она это отрицает. Ну поймите, я сильная, я здоровая. На мне держится семья, на мне держится работа. Какой рак? Я всю жизнь на ногах все переносила. Даже грипп, а тут вы мне говорите рак, этого просто не может быть. И вот эта вот ситуация, ну вот, я слыхала даже скандалы в кабинете у врачей, что разберитесь со своими медсестрами, это они что-то напутали, а вы мне тут голову морочите. Было и такое. Вот. И поэтому, ну в общем, женщины милые, я вас очень прошу. Не манкируйте этим. Если есть возможность, качественное медицинское обследование – это необходимо. Раз в год маммография – это тоже необходимость. И если вам говорят, что вам нужна консультация, не проходите мимо этого. И период неприятия, уж если он случилось такое, не затягивайте. Чем быстрее вы начнете лечиться, чем быстрее вы примете эту ситуацию, да, поменяется качество жизни, да, изменится очень многое. Но жить можно, рак – это не приговор, тем более на ранних стадиях. Скажите, пожалуйста, у вас были какие-то симптомы, хоть какие-то? У меня была первая стадия. И у меня не было никаких болевых симптомов. Я же вам сказала, даже когда у меня было обычное обследование на предприятии, у меня методом пальпации, скажем так, ничего не обнаружили. Но вы поймите одну простую вещь, что грудь, она бывает разных размеров. А когда у вас третий и выше номер, то эта пальпация – это всего лишь для галочки. Так, как ваше життя изменилось до и после захворювання? Ну, в общем-то, радикально изменилось, потому что, я же вам говорю, до этого я привыкла все тащить на себе, а тут выясняется, что больше килограмма в руки брать нельзя. И я смотрела на своего врача, когда он мне говорит, больше килограмма в руки не поднимать. Я говорю, вы что смеетесь? Да у меня сумка 3 килограмма весит. Я говорю, а если я ее еще нагружу? Ну, то есть, понимаете, вот обычные вещи, к которым вы привыкли, это нужно будет пересматривать. Нет, это не смертельно, с этим придется смириться, это все возможно, но
Но качество жизни меняется. Может быть, даже это будет в лучшую сторону. Все-таки ходить с театральным клатчем иногда лучше, чем с базарной сумкой. Які наразі у вас результати боротьби з раком молочної залози? Ну, у мене хороші перспективи, скажімо так. Операцію мені зробили, радіолучову терапію я вже пройшла, і зараз у мене в ближайші 5 років це буде гормонотерапія. Якщо у мене все буде добре, хімії у мене не буде. Довіряєте лікарям? Да, у мене замечательний врач. Врач-онколог, пробачай Владимир Иванович. Я считаю, что, в общем-то, в свое время, ну как, к нему можно относиться по-разному, но ситуации, когда врач проявляет жесткость или жестокость, они себя оправдывают. Все-таки рак – это не грипп, он не лечится. Просто полежите и попейте горячего чайку. Ну, так что... Дякую. Колеги, будуть питання? Наразі питань нема. Я дякую, що сьогодні до нас завітали. Говорили сьогодні про важливу тему. Сьогодні Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Дорогі жінки, бережіть себе, своє здоров'я і дбайте про себе. З вами була Анна Грабанчук. Гостями нашої студії, нагадую, сьогодні був Віктор Зазіон, доцент кафедри онкології Дніпровського державного медичного університету, лікар-онколог міської лікарні номер 4 та Світлана Гаркова, яка бореться з онкологією. Дякуємо, що були з нами.